На Капустяному кладовищі площею 75 гектарів поховано понад 3 мільйони людей. Для того, аби у поминальні дні запоріжцям було легше дістатись до місць поховань своїх родичів, комунальники із самого ранку займаються благоустроєм. Вивозять сміття, білять бордюри, фарбують лавки та прибирають доріжки. Как и всегда, озеленение территории, то есть спил аварийных деревьев, спил веток, все остальное, вывоз мусора, завоз воды на территорию кладбищ. В данный момент уже завезено 40 кубов воды. Ну и в дальнейшем будет продолжать завозиться для граждан вода. Побил бордюров, уборка мемориала. Готуються до днів пам'яті і самі запоріжці. Наталя Стрельник вже потроху прибирає на могилах родичів. Прополює бур'ян та садить нові квіти. Жінка каже, що робить усе заздалегідь, оскільки могил багато, а впоратись самій важко. Цвіти насаджую, які пропали, загрібаю все кругом, ну, щоб приємно, чисто було, пам'ятальний день, всі поприходять. На Матвіївці мені сваха допомагає, там у нас дочь похоронена, і муж у мене похоронений, і тітки, і дядьки. А ще у мене в Янцево дві могилки, навіть не дві, чотири могилки. Я вчора була там, їздила, все повбирала. Це моєго мужа родителі. Також у поминальні дні з території кладовищ буде організовано вивіз сміття та доставку води. Тож комунальники просять не залишати автомобілі на приїжджій частині, щоб не заважати роботі спецтехніки. Наразі з Капустяного кладовища з початку року вже вивезено понад 760 тонн сміття. Усі роботи мають завершити до 22 квітня. Євгенія Вертій, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ.